Ніна Прокопівна мешкає на Молодіжному понад 50 років. Жінка кожен день ходить по проспекту Лесів Українки. Згадує, раніше по тротуару пересуватися було вкрай неприємно. Некомфортно, тому що дерев'я і от ці, ну, в общем, бугри, корні росли, бугри були. Наразі пішохідну частину капітально ремонтують. Від зупинки техучилища до перехрестя з вулицею Карнаухова будівельники влаштовують нову плитку площею понад 1500 квадратних метрів. Майже половину обсягу робіт вже зроблено. Ніна Прокопівна та інші мешканці Молодіжного відзначають, новий тротуар їм подобається. Прелість, спасибо, що безпокоїться за тротуари. Мені хорошо ходити. Не знаю, як другим, але я завжди тут хожу отак. Прохожу тут дуже хорошо. Красиво і удобно, ну, у всіх вопросах. По городу, по всьому, то я смотрю, ну, в отношенні тротуарів, дороги, все робиться на пульсі. По таким тротуарам намного комфортніше ходити, ніж по прежнім, коли корні виглядають із-під асфальту, передвіження їм стало намного комфортніше. Сьогодні міський голова Віталій Малецький разом зі своїм заступником Дмитром Кравченком проінспектували хід виконання ремонтних робіт. Посадовці зробили кілька зауважень, та у цілому роботою підрядників залишилися задоволеними. Бачимо, зараз зроблено мощення тротуару, зроблено підходи до зупинки громадського транспорту, зроблено так, щоб людям було зручно сідати в автобуси, в тролейбуси, виходити з них і далі йти до себе додому. Доріжка продовжується будуватися. Я думаю, що 2-3 місяці ми дійдемо до запланованого перехрестя з вулицею Трохима Карнаухова. Після цього продовжимо мощення на Молодіжному з іншого боку проспекту Лесі Українки і, звичайно, зробимо іншу зупинку з іншого боку, теж техучилища, для того, щоб вона була зручною і комфортною для пасажирів. Якщо погодні умови сприятимуть, будівельники планують завершити ремонтні роботи за 3 тижні. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.